Передусім, яку картину нині бачите саме ви, тому що лінія фронту довга, навколо Бахмуту вона довга і гаряча. Яка картина у вас? Ми несемо оборону на південному фланзі Бахмутського фронту, так званий район Літачка, така туристична локація, яку всі знають, до села Іванівського, в районі якого ворог намагається перерізати трасу Константинівка-Бахмут. Вчора було дуже-дуже гаряче, цілий день наступальні дії, штурмові дії ворога, постійно працювала артилерія. Але ми трошки притомили вчора противника, йому стало трошки погано, і тому сьогодні десь півдня противник, напевно, що забирав своїх 200-х і 300-х, тому сьогодні активність противника щухла, десь тільки з обіду знову були артилерійські перестрілки і кволі спроби наступальних дій. Так що на цій ділянці фронт тримається міцно. І після вчорашніх атак, напевно, що я думаю, їм варто задуматися, чи знову пробувати нас атакувати в лобову. За вашими оцінками чи спостереженнями, чи можливо маєте інформацію від розвідки, хто там? Регулярні війська, десантні, штурмові російської кадрової армії, чи все-таки ті рештки вагнерівців? І якщо це вагнерівці, то ми тут так прям слухаємо Пригожина, який волає про те, що снарядів бракує. Чи відчуваєте ви цей їхній снарядний голод? Ну, нам би їхній снарядний голод. І досі артилерійська перевага противника десь 5 до 1. Тобто противник разів 5 може більше використовувати артилерійських снарядів, залпових систем реактивного вогню, мінометів, ніж ми. Але вони звикли, що вони можуть використовувати в 20 разів більше. І створювати вогняний вал, знищувати все живе. І тоді рухатися по знищеній території, ставлячи на руїнах українських селищ, чи міст, чи посадок свої прапорці, заявляючи, що вони щось взяли. Зараз вони, маючи п'ятикратну перевагу, жаліються. А уявіть собі, якщо ми досягнемо паритета з ними. Щодо того, з ким ми маємо справу, то, очевидно, на нашу ділянку заїхали вже кадрові військові. Ось, якщо вагнерів гнали в бій під загрозою розстрілу, і в них варіантів інших немає, то тут схоже, що нові борзі росіяни попробували атакнути наші позиції, отримали від коша. Я думаю, вже більш великого бажання і здоров'я в цьому напрямку рухатися немає. Але ми на цій ділянці фронту вже бачили всіх. І вагнерів, і мобілізованих, і перший Донецький армійський корпус. Нам яка різниця, кого вбивати? Нам головне виявити цілі, знищити ворога. Байдуже, чи він вагнер, чи кадровий росіянин, чи мобілізований. Всі, хто сюди прийшов зі зброєю в руках, вони звідси живими не повернуться, це точно. Ну, власне, саме на таку долю вони і заслуговують. Всі, хто зі зброєю на нашій землі. Чи бачите ви якісь ознаки перегрупування? От після того, як добряче відгребли, очевидно, їм треба пауза якась. А як вони цю паузу використовують, окрім того, що там когось ще намагаються забрати чи кидають, як, до речі, вони поводяться зі своїми пораненими? І чи бачите ознаки перегрупування, чи є можливість відстежувати його? На жаль, місто оточене з трьох боків. Ворог дуже тісно підійшов до міста. Треба враховувати, що Бахмут – це райцентр, це навіть не обласний центр. Він менший, ніж Троєщина. І відповідно, навіть те, що на нашій ділянці фронту наступ противника послаб, це не значить, що він послаб взагалі. Противник активно рухається зі східного напрямку, за Бахмутівки. Ми чуємо постріли в себе за спини, з північного напрямку, де вони методично намагаються продавити свою оборону, тому атаки тривають беззупинно. Просто в нас вони вчора добряче дістали. Так буває, що після того, коли противник добряче дістане від коша, він десь там півдня залезує рани. Тому сьогодні Бог нам дав більш-менш спокійний день. І артилерія працює слабше, і стрілкового бою немає, тому що вчора це було нон-стоп 24/7. Постійні атаки противника. Він, напевно, що мріяв до кінця лютого все-таки чи оточити Бахмут, чи заставити нас відступити з Бахмута. Ну, але лютий вже закінчується, лічені хвилини, години лишилися, наступає українська весна. І точно просто без бою противнику Бахмута не взяти.
Дійсно, наступає українська весна і на календарі наступає. От як з погодою? Погодні умови, які зараз в Бахмуті, вони важкі. Вони сприяють більше наступальним діям противника чи оборонним нашим? Погода для всіх однакова, а в даному випадку українська погода грає на боці української армії. Уявіть собі, що величезні болота, тут неймовірно вісні болота, ще денеден в північних околицях є сніг, по коліна в болоті, колісна техніка рухатися не може, гусенична техніка рухається важко, а уявіть цього нещасного Ваньку, якого кинули по коліна в болото, проти якого впритул стріляємо ми, ззаді стріляють ті, хто женуть його в бій. От він день проведжав в болоті, яка в нього буде мотивація? В цьому випадку, звичайно, ми знаходимося в кращих позиціях, і жодна армія світу розумна і раціональна ніколи би при таких погодних умовах не погнала би свою армію в бій, насправді гнати на убій. Але маємо справу з таким противником, з яким ми маємо. Не тільки ми хочемо повбивати всіх російських солдат, а й Путін, напевно, що хоче швидше повбивати всіх російських солдат. Ну, нормально так справляються. 150 тисяч вже майже, за зведеннями Генштабу, наближається кількість російських втрат, це загиблими. А як ми розуміємо, є ще поранені, є ще зниклі безвісти, є ще дезертири, зрештою, є полонені. Ми бачимо ситуацію, коли противник кидає не тільки своїх загиблих, а залишає своїх поранених. Вони лежать, стогнуть, просять допомоги і замерзають. Тобто противник не лише не береже ні живих, ні мертвих, але навіть поранених не намагається дістати. В нас, якщо український солдат поранений, зразу починається евакуація, зразу його намагаються витягнути, зразу підскакують медики, везуть в стабілізаційний пункт. Це все триває буквально секунди. Навіть по цих болотах життя людини – найважливіша цінність. В них ми не спостерігаємо роботи парамедиків на лінії фронту, ми не спостерігаємо там активної спроби врятувати їхніх, тому дуже часто ми навіть чуємо, як їхні поранені стогнуть, а потім просто замерзають, тому що ніхто за ними не приходить, їх дуже часто кидають. От в цьому ще одна величезна відмінність нас і противника, що в нас, коли солдат поранений, все робиться для того, щоб його врятувати, посилається важка техніка, евакуаційна група, ризикуючи життям, вивозиться поранений солдат. У них він кидається до темноти, і вони вже під час темноти починають збирати своїх там поранених. А уявіть собі, людина, яка має важку кровотечу, де питання вирішується в хвилину, або навіть середньо поранений, який лежить по коліна в болоті, в холодній землі. Дожити в нього до тієї евакуації шансів практично немає. Ще один міф, який Росія під час цього вторгнення розвінчує, про те, що своїх не бросаємо. Бросаємо і що як, ще як, навіть, можна сказати, розкидаємось. Пане Юрію, тут Інститут вивчення війни, відстежуючи ситуацію на фронті, аналізуючи їх там своїми якимись методами, зокрема, серед іншого, кажуть про те, що оте повільне просування окупаційних військ відбувається, але відбувається з такими втратами, з такими зусиллями, з таким просто докладанням величезних зусиль, що в якийсь момент дуже швидко, власне, навіть те, що вже захоплене, буде відбито Збройними силами України, просто тому, що всі сили були витрачені на от таке от методичне таке от вкладання штабелями тіл своїх солдатів чи найманців. Чи погоджуєтесь ви з такими висновками? 100% погоджуюся з такими висновками. Путін, пригадаємо, восени провів мобілізацію, зібрав рештки своїх військ і обіцяв для росіян великий новий наступ. І замість того, щоб раціонально наступати, умовно кажучи, на Київ, на Харків чи будь-куди, він добиває свій наступальний потенціал в Бахмуті. Робить це безглуздо, це безглузда м'ясорубка, це безглузді лобові атаки. І це на користь Україні, тому що ці війська могли би десь наступати в інших місцях, завдаючи проблем для української оборони. Тут все прострілювано, тут кожен розуміє, що працювати. Тому Бахмут не тільки фортеця для України, це м'ясорубка для росіян. І це якесь навіження для Путіна. Навіщо боротися за місто так вперто, яке не грає жодної стратегічної ролі?
Крім того, що він його хоче просто знищити, тому що Бахмут – це як більмо на оці. Це не місто, засноване комуністами, це місто, засноване козаками. Це тут, де був визвольний похід Болбочана, де 100 років тому стояла українська армія. Це місто, де народився Дмитро Чернявський, перший, хто загинув у російсько-українській війні. Може, саме це жене його сюди, тому що завдання Путіна тут все знищувати. Тому десь має маніакальну ідею захопити і знищити Бахмут, ну, але просто так йому, якби це не вдасться. Важко повірити в те, що Путін знавець історії, він сам собі придумує історію, а потім її намагається нав'язати всім іншим. А от до вас, як до людини, яка знає історію, у мене питання, як ви ставитесь до того, можливо, там в бойовій обстановці не чули цю цитату, але Путін вже починає оперувати словами «московити». І, зокрема, намагається от пояснити, що, мовляв, якщо Росія, Захід знищить Росію, то тут замість руського народу, там у них будуть московити, уральці, тощо. От така от риторика, як ви її розцінюєте? Путін дуже об'єктивно оцінює географію Росії, етнічний склад Росії, розуміє, що це неприродна форма державної імперії. Я раджу Путіну, якщо він володіє англійською мовою, прочитати книгу, яку ми видали у 2015 році, «Як облаштувати Росію». Там є детальні карти постросійського простору, природнього простору національних держав. Путін має до цього готуватися. Це неминуче. І бачите, як воно все завершилося. З Києва за 3 дні, з внутрішнього моря Азовського, Путін вже говорить про неминучість розпаду Російської імперії. Це якби, ну це те, що неминуче. Це те, що неодмінно відбудеться, але є одне «але». Для того, щоб імперії впали, їх треба підштовхнути. Тільки воєнна поразка болюча Росії, тільки розвал Росії на національні держави, в тому числі на національну державу росіян, тільки денуклеаризація Росії, позбавлення ядерної зброї, дозволить облаштувати природній, нормальний простір на схід від України, в Євразії, де люди будуть жити, займаючись чим їм подобається, не влазити в інші справи. Але Путін чітко розуміє, що поразка в війні з Україною неминуча. Це вже стратегічна поразка, вона просто відкладена у часі. А ця поразка неодмінно обернеться розвалом Росії. Так само, як колись вона обернулася після поразки в Першій світовій війні, розвалом Російської імперії, створенням національних держав. Ми, на жаль, тоді прогавили свій шанс, втратили, багато політикували, армія багато політикувала і більшовики окупували Україну. Зараз ми вже такого шансу їм, я думаю, не подаруємо. Ось, і війна закінчиться не лише політичною смертю і фізичною смертю Путіна і путінського режиму, а війна має закінчитися смертю Російської імперії. На жаль, деякі наші теперішні союзники будуть впиратися ногами і руками, бо світ не мислить себе без Росії. Це теж є тік проблема, що ми, українці, мусимо пояснити, що це фейкова країна, фейкова історія, що там все вигадане, що там нічого нема справжнього. І Україна, хоче чи не хоче, буде змусити взяти на себе роль регіонального лідера в цій частині Євразії. Це теж об'єктивна даність. Ну, зрештою, трансформація ставлення до Росії теж відбувалася. Ми її спостерігали протягом цього року вторгнення. Ми так довго її чекали від 2014-го, але вона відбулася у свідомості європейських лідерів, зокрема, тільки після того, як стався весь цей жах на нашій землі. Я вам дякую надзвичайно, пане Юрію, за те, що знайшли можливість долучилися до нас в марафон з оперативною інформацією і зі своїми важливими міркуваннями. Тримайтеся обов'язково. Я ще дуже хочу подякувати «П'ятому каналу» від нашого підрозділу за рації, якими ми користуємося, які передали журналісти, за зібрані від календарів кошти і за календарі, які подарували нам неймовірно добрий настрій. Так що дуже дякую «П'ятому каналу», бо ми живі люди і нам теж інколи хочеться якісь живі, хороші речі отримати. Так що дуже вдячні і вам за те, що ви підтримуєте, пам'ятаєте солдат, підтримуєте як і солдат, так і людське в нас. Дякую.